Для мене цей конкурс став частиною життя. Ми кожного дня отримували малюнки і надихалися від них. Тому що від цих щирих і чистих зображень, малюнків майбутнього на серці ставало дуже тепло. І я вірю, що ми потрапимо у те майбутнє, у ту прекрасну країну, яку нам змальовують діти. Вони мріють майже про те саме. І знаєте, добре, що вони мріють, щоб був мир, але вони дивляться далі на нові технології, на радісність людей. І я знаю, що з такими дітьми нас чекає прекрасне майбутнє.